Дональд Трамп і прем'єр-міністр Британії Тереза Мей будуть спільно переконувати Путіна відмовитись від підтримки Асада у Сирії. Про це йдеться на сайті британського уряду. Сирійське питання – топ-тема зустрічі Великої сімки в Італії. Міністри закордонних справ країн ЄС, головний дипломат Євросоюзу Федеріка Могеріні і держсекретар США Рекс Тілерсон обговорюють нові санкції проти Москви і Дамаска. Обмеження можуть запровадити через використання хімічної зброї. Сполучені Штати вже запровадили деякі додаткові обмеження. Ми й надалі обговорюватимемо нові санкції проти Росії. Вони персонально поширюватимуться на окремих сирійських та російських військових діячів. Нам відомо, саме ці люди координують атаки в Сирії. Ви знаєте, я переконаний, Росії потрібно рухатися уперед. Гадаю, позиція Путіна отруює репутацію Росії. Він сам асоціюється із чоловіком, який труїть свій народ. І весь світ це бачить.